звернення, Боже, до тебе. Ти над нами все чуєш і бачиш, як вогнем вкрилось мирне небо, як в підвалі дитя тихо плаче. Всемогутній наш Господи, добре, твоя велич не має тут міри. Хай як ти, воїн, буде хоробре, хай в серцях буде ще більше віри. Вбережи нашу землю родючу, щоб плоди нам продовжили віку. І спаси від каховки до бучі душі жінки, дітей, чоловіка. І своєю святою водою вмий обличчя від вражої крові. Наша віра й надія з тобою, дай в серця нам ще трохи любові. Святой, милостивый, хранит, милует на каждом вашем месте, на каждом вашем шагу. Ангела вам хранителя. Спасибо. Всего вам доброго, всего вам хорошего. Спасибо. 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 До свидания. Нам іще гребти в океані, де хвилі твої клюють наші хребти. Боже, скільки нам іще брести по замінованій дорозі, залишаючи хрести. Боже, скільки нам іще молитв і з очей не улови молить. Скільки нам іще спалить у вогні для тебе хати, збудувати сірих плит. Боже, скільки нам іще терпіть, подивись, чи по тілу кров солона, а не під. Боже, скільки нам іще тремтіть за дітей, що від сирен прокинулись навіть трембіт. Боже, скільки нам іще сіток, може все наше життя лише відос твій у тік-ток. Боже, я тримаю твій квіток, він у грудях моїх б'ється, дякую за біток. І я не читаю, кричу, і все виливаю на лист, і благаю тебе почуй, і гукаю тебе спустись. І я заряджаю свій вірш, і все рима моє плачу, і гукаю тебе спустись, і благаю тебе почуй. Людмила. Ви откуда? З Балаклеї. Спасибо за гуманітарку. З Балаклеї. І що ще треба? Довго ви були в окупації, довго було? Ну, довго, ми з самого початку, 10 місяців. А ми до вас не приїхали. 7 місяців. Я тепер тепер спокійно, вроді, дай Богу. Слава Богу, да, щоб вже закінчилося все. Слава Україні. Написано, всякий, хто призовет ім'я Господнє, спасеться. Все, що потрібно, це потрібно призвати Ісуса Христа в своє життя. Я прошу тебе. Відбій моє серце. Будь моїм Господом і Спасителем. Дай сили не грішити. Сину, так болить тобі про те, я точив тебе як камінь, щоб отримати шедевр. Сину, така мені сил не вистачає зрозуміти скульптора, який б'є його весь час. Сину, щоб ти захотів свободи, біля кордонів твоїх поселив сволоту. Щоб ти знав, яка сила в тобі є, я наслав на тебе зграю збожеволівших хіян. Сину, щоб почув своїх дідів, прогримів тобі снарядом, та я того не хотів. Сину, закурив вогнями дим, щоб побачив ти нарешті свій забутий рідний дім. Сину, щоб ти знав, де рідний край, дав диявола сусіда, тому не жалій, карай. Сину, щоб помітили ліхтар, потрібна темнота.
я молюсь Господу про те, щоб ти дав їм розуміння того, що ти дуже любиш їх, і ти помер на хресті за всі їх гріхи, щоб вірою в тебе вони мали виправдання гріхів та життя вічне. І я заряджаю свій вірш, і соромами плачу, і благаю тебе молись, і гукаю тебе почуй. А я не читаю, кричу, і все виливаю на лист, і благаю тебе почуй, і гукаю тебе спустись. А я заряджаю свій вірш, і все римами плачу, і благаю тебе молись, і гукаю тебе почуй. Єдине ціль, щоб свою життя дать викуп за нас. Я не читаю, кричу, і все виливаю на лист, і благаю тебе почуй, і гукаю тебе спустись. А я заряджаю свій вірш, і все римами плачу, і благаю тебе молись, і гукаю тебе почуй. Поселок Филипповка, у нас нет ни супермаркетов, ни аптек, транспорт недавно запустили. Мы просто настолько от всех людей, у нас такие есть инвалидов очень много, людей, которым уже даже есть у нас тройка по 93 года. Мы им как помогаем тоже, но от вас помощь большая, и спасибо от всего сердца. И будем рады, если вы нас будете помнить и еще к нам приедете. Да, просто эмоции за... Загоються всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна.